Вкотре повертаємось з вами на Боскову арену до перегляду другого матчу сьогоднішнього. Юрій Скиба, 10-й номер, зараз передача та Роман Копак. Ледь не 7 балів не добрали, як то кажуть. Гуцій компанія! 1-0 Лучків головою, як же він класно зараз забиває Цвяка у дошку воріт суперника. Це за статус кращого Леодора. Тут Юрій Герчаківський, зараз він. На ударній позиції зрівнює результат Герчаківський. Недовго музика звучала. Юрій Лучків. Після перемоги від Едвантісу. То все. Зараз Лучків пробиває у нас м'яч. Хочемо також приєднатися до усіх слів, які мали місце. Головою була, скидає на Семенєва. Знову можливість забити. Атака і не вдало. Ефективно. Передача від Лучків на Семенєва, ну і того штовхали. Один раз частіше. Ростоган. Лучків віддав, той пробив. Можна було залишати на лаві запасних, ну і якось більше на швидкенько. Віддає цю корочку на Синишина, Іван ставить крапку чи ні? Сарирує можливість опонент. Ще один вистріл. Повертаємось до перегляду другого тайму між командами Анджелівей та Тех-1. У нас нічия 1-1 і десь так не може влитися до того малюнку гри, який вимагає кілька. Напрошується передача на Дмитра Тоана, той влучає в суперника, Петро Гук спокійно. І Семенєв за це побачить перед собою жовтока. Ну для чого потрібно було бігти в голкіпера, десь здалена. Бачите другу жовту, яка автоматично перетвориться в червону. Тоан, передача! Лучки! Самих матчів лідирує частенько, потім якісь певні прикрощі. Ну немає, от як просить. Аби з потрібного місця. Темно забивати багато. Очікуємо від останнього матчу достатнього. Ні, Мідик! Мідик! Не забивай! Будь би і не пробачив. Тут просто фортуна оминула Мідика. Пастушок на Герчаківського. Зараз падіння. Вирішив знайти Герчаківського. Знову удар напрошується над воротами. До точки кипіння. Лучків! Пробувати можна, Юрій! Б'є і Гук парирує. Цьому у нас все ж таки кінець протистояння. Нічия 1-1. Tech Magic Intellias. Уже ця гра не за горами. От-от ми станемо її свідками. Ну і привітаємо Анджелівей та Tech 1 з заліковими пунктами до скарбу.